успіх нашої землячки Ірина Бояринова вже півроку очолює коледж у Глухові. 5 травня російські війська обстріляли село Товстодубове. Відбувся благодійний захід. 4 травня кінологи з Глухова провели заняття для дітей. З грудня минулого року відокремлений структурний підрозділ професійно-педагогічний фаховий коледж Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка очолює наша землячка Ірина Бояринова. Ірина розповідає, що на відповідальну посаду колектив коледжу обрав її одноголосно. Я безпосередньо вдячна колективу, що вони мене прийняли, вони в мене повірили. З упевненістю можу сказати, що це вже є наша дружня освітянська родина в даному закладі освіти. З упевненістю можу сказати, що це є стержень, який вже не зруйнувати, і він лише кріпчає. І лише, мабуть, завдячуючи їм, було прийнято рішення, тільки завдячуючи їм, стати директором даного закладу. Вони мене обрали одноголосно і, звичайно, страшно, тому що молода, тому що, як кажуть, мало досвіду, але вже на даний час за плечима великий трудовий стаж і бажання працювати, і бажання того, що не можна не зробити щось, тому що за твоїми плечима колектив і за твоїми плечима люди, які тобі довірились, то тільки вперед. За словами Ірини Бояринової, вона має дві вищі освіти. Зараз працює над докторською дисертацією. Одна освіта була в Сумах, в коледжі Сумського національного аграрного університету, де я здобула спочатку кваліфікацію молодшого спеціаліста, вступила в Сумський національний аграрний університет, де я здобула освіту магістра, ступінь освітній, а потім я закінчила там аспірантуру, успішно захистила дисертацію кандидата економічних наук. Вже після захисту дисертації мій життєвий шлях повернув у місто Глухів. Тут я здобула вчене звання доцента на кафедрі соціальної роботи та психології. І вже після доцента була така життєва сторінка, коли я вступила в докторантуру і зараз працюю над докторською дисертацією. А починала свій трудовий шлях Ірина у Глухові з посади викладача економічних та соціальних дисциплін в Глухівському національно-педагогічному університеті імені Олександра Довженка. У 2022 році вирішила знову повернутися до міста. У 2022 році в даних умовах, в яких знаходиться наша країна, було прийнято рішення, що треба бути поближче до батьків, поближче до родини, тому що основне для нас – це сім'я, завжди було, є і буде. І шлях повернув знову до Глухова. І з упевненістю можу сказати, що не пожалкувала. Не забуває молода науковиця і про рідну Ямпільщину, зокрема про своє село Білицю. Всім, чим я завдячую своїй власній родині. Моя родина починається із села Білиця. Моя родина починається із загальноосвітньої білицької школи. Моя родина починається з першої вчительки. Моя родина починається із закладу освіти, якому я навчалася, працювала, і який мені дав поштовх надалі. Моя родина починається і вже є в місті Глухові. Моя родина почалася із коледжу. Це дійсно факт, і незважаючи на стереотипи, що із маленького села, в якого в школі якого було 30 осіб, звідти не може бути майбутнього. Я хочу вам з певністю сказати, що якщо ти знаєш своє навіщо, то ти подолаєш будь-яке як.
Неважливо, де ти виросла, неважливо, з якого села, з якого району, якщо поруч ті люди, які в тебе вірять, якщо поруч ті люди, які знають, навіщо все це, можна зробити абсолютно все. Все можливо, на неможливе треба трішки більше часу. 5 травня російські війська обстріляли село Товстодубове Шостинського району. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». З 6 години 11 хвилин до 6:25 зафіксовано 4 приходи, ймовірно, з міномета 120 мм по населеному пункту Товстодубове. В результаті обстрілу пошкоджено цивільний будинок та подвір'я. Про втрати серед місцевого населення інформація не надходила. В Глухові 4 квітня кінологи провели заняття для малечі. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Сумської області. Вчора, 4 квітня, група кінологічного центру головного управління Національної поліції в Сумській області провела цікавий благодійний захід для дітей Березівської громади та всіх бажаючих. Було показано, як собаки-пошуковці знаходять загублені речі, затримують зломисників та знаходять людей. Службові собаки, що займаються пошуком зброї та вибухонебезпечних предметів, швидко знаходили сховані речі, а також муляжі предметів, які мають специфічний запах, схожий на запах пороху. По завершенні заходу малеча мала змогу сфотографуватись з собаками, а також спробувати себе в ролі кінологів. Протягом минулої доби до поліції звернулось 4 мешканців Сумської області, серед них і жителька Шостки, з повідомленням про вчинення відносно них шахрайських дій. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Сумської області. До мешканки Шостки надійшло повідомлення у месенджері від знайомого, який попрохав борг грошові кошти у сумі 4 тисяч гривень. Довірлива жінка, не вагаючись, перерахувала зазначену суму, а вже пізніше з'ясувала, що його акаунт зламали. 6 травня на півночі Сумської області погоду визначатиме південно-східна периферія антициклону. Мінлива хмарність вночі, місцями невеликий дощ, вдень без опадів. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 6, вдень плюс 8, плюс 13 градусів Цельсію.